Приветствуем вас на канале Раиса Греченко, дача, сад, огород, цветы. У нас в теплице заросло уже все. Смотрите, что делается. Такие большие у нас пасынки, очень большие. Но ничего страшного, помидоры вяжут, растут. Успели обработать, потому что перед холодом у нас, днем у нас сейчас очень жарко, ночью было холодно, 8-9 градусов было. И нужно было, и после полива нужно было обработать. Обработали, успели. И вот смотрите, что делается. С какой у нас объем работы. Нужно стричь помидоры. И по вашей просьбе еще раз хочу показать, как мы это делаем. Вот видите, у нас наверху вот такая масса огромная наросла. Здесь уже я чуть-чуть уже поработала. Вот и здесь тоже. И вот это все нам нужно будет убирать, подвязывать. И снизу тоже обрезать листья. Сейчас мы это вам все покажем. Вот у нас куст помидоры. Я хочу сказать, что у нас тоже похолодание, правда, мороза не было. Было ночью 8,9. Мы перед этим сильно высокие температуры полили. Ну и немножечко наши помидоры, еще мульчирования нету, потому что в холодные периоды нельзя еще мульчировать. Немножечко прихватило, но мы сразу же обработали после полива триходермином. И вот сегодня наша задача убрать вот эти нижние листья. Каждый лист служит ровно месяц. Особенно нижние листья, потому что они соприкасаются. Видите, в первую очередь с земли поступают, вот эти поднимаются с влагой споры грибковых заболеваний. И поэтому нижние листья уже давно пора было срезать, но мы делаем это сейчас, потому что сейчас только есть возможность это сделать. Итак, мы обрезаем всегда на уровне помидоров. В данном случае у нас тут можно обрезать снизу вот эти помидоры, им уже по месяцу. Да, и обязательно, вот смотрите, у нас есть завязки, у нас ножницы специально обрабатываю все время темным цветом марганцовки. Это обязательное условие, чтобы не занести инфекцию. И обрезаем их, вот эти все листья. У нас помидоры вилочкой растут. То есть, вот видите, два побега. И здесь у нас лишнее. Снизу мы тут практически убрали. Ну, можно еще. Видите, у нас тут очень хорошо видно. Первая, вторая, третья гроздь. Сейчас как раз уже будет налив, идет дальше налив верхний. Вот. Из-за того, что холодно, мы, естественно, и не поливали так, как надо, и не давали подкормочки. Сейчас вот только будем готовиться уже с завтрашнего вечера. Первые подкормки пойдут. Поэтому можно, смотрите, даже еще здесь обрезать, потому что у нас идет выше еще уже сформировавшиеся плоды. Но это не значит, что все нужно обрезать. Вот мы и обрезаем на этом уровне. Очень хорошо будет обрабатывать. Так, убираем снизу. И вот смотрите, тут еще очень интересная штука возникает. Вот этот сорт, он дает нам, как бы его показать. Вот сейчас мы его покажем. На грозди есть еще, вот смотрите, пасынок своеобразный, да? Заканчивается гроздь и еще растет. Вот это нужно тоже обрезать. Идем вверх. Мы вот по первому побегу, у нас первый. Что здесь у нас не так? Вот здесь у нас обрезано было. Вот, и здесь у нас пока вот так. У нас рядышком помидорчик. Мы его сейчас рядышком подвяжем, потому что он нам мешает. Сразу проводим и подвязочку. Вот. Вот смотрите, тут рядышком мы уже сделали. И подвязочку делаем. Вот так. Видите, за веревочку и подвязываем. И она очень хорошо удерживает. Вот рядышком еще один. Мы его чуть-чуть вот сюда. И сразу же здесь тоже сделаем подвязку. Сейчас мы делаем подвязочку снизу. Лучше это делать, конечно, все сразу. Потому что здесь будут нарастать помидоры. Не успеваешь. Сейчас уже тепло пойдет. И надо успевать только их и подвязывать, обрабатывать. Подкормочки сейчас пойдут, потому что начнется тепло, и нужно обязательно сейчас начинать с кальция. Кальций, бор, у нас есть, кстати, видео, сделаю сноску именно по подкормкам. В прошлом году многие использовали, по этой схеме работали и получили хороший урожай. Итак, у нас один побег, видите, есть. Все тут сделано. Здесь пропустила, убираю его. И здесь можно еще вот таким образом тоже удержать. Видите, они какие высокие.
Это у нас одна часть вилочки. Теперь у нас вторая половина. Что мы делаем? А мы еще здесь тоже обрежем. Вот на этом уровне. И я еще обрежу, смотрите, я вот эти кончики со стороны теплицы убираю. Почему? Потому что они, видите, даже один уберу полностью. Они не должны пересекаться. Это правило, как обрезка идет на дереве. Потому что если они пересекаются, то вот собрались, и там обязательно какой-то вредитель соберется. Если полили и жарко, естественно, там тоже могут собираться различные споры и будут проблемы. Вот у нас идет второй. Смотрите, у нас тут все хорошо. Здесь лишних пасынков нет. Если вот, смотрите, сверху уже формируются маленькие. Мы их сразу тоже убираем. Вот таким образом. Убрали. И сразу фиксируем. Их тоже, этот побег тоже зафиксируем. Так. Это не так просто. Но мы это сделаем. Вот смотрите, веревочка. Затягиваем. Это можно делать и тканевыми различными ленточками. Тоже это можно делать. Ну и вот так мы зафиксируем. И вот это у нас помидорчик. Видите, у нас тут получается, что и рядышком помидор, мы его сейчас переместим чуть-чуть туда, в ту сторону. Должно быть пространство. Помидор должен дышать. И вот получается, что у нас этот помидор уже получил стрижку. И теперь все питательные вещества будут идти на помидоры. И, естественно, будут уже созревать и наливаться. Ну и завтра у нас подкормки, полив уже пойдут. И растения будут дальше развиваться. Вот такая у нас тема. Мы показали вам, каким образом мы стрижем помидоры. Вот уже подстриженный помидорчик, довольный. И здесь уже формируются у нас помидорки. Растут, нарастают. И у нас вот таким образом идет созревание, налив пока плодов. И уже есть те, что раньше у нас есть уже с 1 июня и первые сборы. К огурцам у нас свои салаты с 1 июня. Видео подготовили и провели стрижку Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам здоровья, здоровья вашим растениям. Следите за растениями, не упускайте. Это сложно, но что сделаешь? Такая погода, и нам нужно будет выполнять все условия для того, чтобы получить хороший урожай помидоров. Всего вам самого доброго, до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Показуємо вам наші зарослі помідорів. Не можна було їх обрізати, було в нас повня. І вони ось наросли, бачите, такі от великі пасанки. І тут ще пасанок. Трошечки ми менше врожаю зберемо, але ми зберегли рослини. І зараз ми будемо проводити зелені операції на помідорах. От вони, бачите, вже і зверху у нас наростають. І ви побачите, що ми будемо обрізати і чому ми будемо обрізати, ми вам про це зараз розкажемо. Зараз покажемо, що, до чого призводить пізня обрізка листя. Бачите, у нас було, я встигла триходерміном попрацювати, і всі проблеми завершились. Полили дуже гарно. І після цього, як ми полили, треба було зразу ж триходерміном. І я це зробила на наступний день. І ось такий результат. Бачите, зупинили от проблеми, і зв'язані із спорами грибкових захворювань. І що нам для цього треба? Нам для цього треба, дивіться, в мене знову ж таки марганець. Марганцовочка розведена така темного кольору. Мені треба ножиці. Обов'язково кожну рослину от ми весь час прочищаємо наш інструмент. І що зараз будемо робити? Нам ще треба відро, в який ми складаємо всі ці наші листочки. Обрізаємо нижні листочки. Хто б що б не говорив би, листочок служить всього-навсього 30 днів, тобто місяць. Як і, до речі, тут в мене і пасинки залишилися. Ще з того часу, бачите, ми теж все це обрізаємо. Далі йдемо. На рівні першої кисті, яка у нас формується, а в нас там, бачите, маленька ця кісточка, тому що у нас було холодно, як пам'ятаєте, та у всіх було холодно. І ми не давали розвиватися рослинам, тобто ми не сильно поливали,
Бачите, листок і вже були перші показники захворювання. Це тому, що ми пізно обрізаємо. Але нічого страшного, ми обробили триходерміном. Далі ми обрізаємо. У нас, бачите, йде у нас вилочкою два пагони. І дивимося, що ми тут можемо ще прибрати. Це у нас помідорки тут, це рівень помідорів. І зверху знову ж таки формується так. Тому ми можемо на рівні цих помідорів вже зробити теж обрізку. Тому що нам треба буде обробляти, нам треба, щоб повітря сюди підходило до рослини. І обов'язково треба ці всі листочки, все це обрізати. Це у нас один пагон. Так. А тепер другий. Дивіться, тут пасинок, ми його теж прибираємо. Так. Що то він у нас? Ось, дивіться, який він вже здоровий у нас. Спочатку цей давайте зверху, тому що туди треба добратися. Ось бачите, у нас ще один рядом помідор поруч. І тут, дивіться, який великий пасинок. Ми що робимо? Ми забираємо на ньому маленький пасинок і верхушку обрізали. Я вже обрізала його. От. І тут у нас так і залишається. Тут вже це теж всі. Це у нас було випадковість, коли я обробляла, і вийшло, що ми його поламали. Але тут помідори будуть в'язатися, і це буде все нормально. І ось дивіться, це у нас один, ми вже показуємо. Один у нас тут на цьому рівні все зрізано. Тут листочки будуть зверху працювати. Далі що ми робимо? Ми зразу ж робимо і підв'язочку. Давайте ми зразу це зробимо, щоб потім ще раз не ходити. Ми робимо підв'язку. Можна це робити і з допомогою різних, там нарізають тканини такі, отак от, кусочки і зав'язують. Так, ми цю вже рослинку, цю сторону у нас, цей пагон у нас вже готовий далі працювати і жити. Бачите, він гарно виглядає. А ось другий нашої вилочки, дивіться, що там робиться. У нас тут, дивіться, просто щоб бачили. Бачите? Давайте знизу підемо. Знизу у нас один пасинок, ми його легенько так обриваємо. Далі цей пасинок, він легко обломується. І цей, ще один. От, виламали, викидаємо. Що у нас тут зверху? Зверху, дивіться, росте ще один. Вибираємо. І тут теж зверху вибираємо. Легенько. Можна і ножицями, але він дуже гарно обломується. І зараз, знову ж таки, ми їх прив'яжемо, цю помідору. Так, цей пагон. От. Сюди до зав'язочки. Так от, зав'язочка. Все, закріпили. І ще одну обов'язково треба. Так. І ще одну. Навіть можна і зверху вже. Обов'язково треба закріплювати. Так. Давайте я цю, тому що треба все-таки більше робити ці вузлики. Давайте цю, а потім наступну, щоб менше часу забирати. А цю можна навіть отак, ось так, перший час. Бачите, у нас вона рівненька. Але ми ще не все тут зробили. Я хочу вже показати до кінця, що цей у нас помідор повністю буде обрізаний. Дивіться, обрізаємо ще це листя і обрізаємо це листя. Так, і ще можна спокійно обрізати від сторони теплиці, тому що, дивіться, у нас помідор, ось він перший. Перші помідори у нас формуються тут. І тому, до речі, тут іще, бачите, помідори формуються, і тут же є іще пагон. Ми його зразу вже зрізаємо. Всі будуть поживні речовини йти вже на ці рослини і будуть формуватися помідори. Перший пагон, він завжди дає більше помідорів і раніше, але другий теж буде давати результат і буде добрий. До речі, тут перевіряємо ще у нас. Ага, тут нормально, тут немає такого пагона з квіткової цієї китиці. Ось таким чином, ось, до речі, дивіться, іще, у нас тут іще, це такі особливості помідор, це у нас новий помідор в цьому році турецький.
Дуже рано він зріє і дуже смачний. Вже попробували. Отож ми і цей теж зарізаємо, щоб він нам тут уже не забирав поживні речовини. От оце в нас помідор пройшов стрижку сьогодні. Ми його постригли, забрали всі лишні листочки. І тепер всі помідори, коли вже будуть у нас пострижені, дуже гарно працювати тут, і підживлення по листям проводити, і захист від шкідників та хвороб. Ось така цікава тема, дуже важлива тема, ми її показали і відповіли на питання, як ми будемо робити в цьому році стрижку наших помідорів. Ось таким чином з кожною рослиною збираємо листочки. Листочки у нас підуть вони зараз. За того, що все-таки було трошечки, не встигли ми, у нас були грибкові захворювання, тому ми їх будемо складувати в компостну яму і там вони будуть перероблятися. Що ж, відео завершене. Ми бажаємо вам, щоб ваші помідори, вам в першу чергу здоров'я, і ваші помідори теж були здорові. Утримуйте їх, дуже важкий рік і дуже важко буде це робити, але ви повинні це зробити. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.